усі суб'єкти господарювання з 1 жовтня 2018 року перевірятимуть рейдові групи за участі представників управління державної праці, фіскальних органів та пенсійного фонду. Мета таких рейдів – виявлення порушень з боку роботодавців. Легалізація заробітної плати. Управління дуже націлюється на це питання, тому що це наші кошти. У вересні місяці нами було проведено широкомасштабну інформаційну роз'яснену роботу серед населення міста Мукачева і Мукачівського району разом із спеціалістами управліннями державної праці. За те, що людина працює, але не оформлена офіційно, тобто без відповідного запису у трудовій книжці, роботодавця штрафуватимуть, причому на великі суми. Так, за нелегального працівника штраф складатиме 111 тисяч гривень. Штрафні санкції стосуватимуться і зарплат у конвертах. Кожному громадянину про це треба подбати, бо він цим може себе захистити в дальнішому. Заробітна плата, отримана в конвертах, це життя для сьогодні, а в майбутньому він, людина, може пострадати. Адже пенсія нараховується з реальних доходів, тобто з сплачених страхових внесків, а не з грошей, які людина отримує у конвертах. Якщо вона не має необхідного стажу 25 років, то вона на пенсію права не буде мати. Вона буде мати право на державну, якщо в неї більше як 15 років стажу, вона буде мати право на державну соціальну допомогу у управлінні праці. На сьогоднішній день 1435 гривнів, це для і 1452 це для інвалідів, пенсія по втраті годувальника, мінімальний розмір пенсії. Максимальний розмір пенсії це 14350 гривнів. Найбільше як 10 прожиткових мінімум для непрацездатних. На сьогоднішній день прожитковий мінімум для непрацездатних складає 14435 гривень. У результаті рейдів за допомогою стягнення штрафних санкцій з роботодавців за порушення трудового законодавства наповнюватимуть бюджет пенсійного фонду. Така мобілізація коштів дасть можливість раціонально використовувати гроші на потреби пенсійного фонду. А саме, якісне обслуговування громадян, своєчасна виплата пенсій, модернізація та розвиток організації.